Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам чарівний світ акваріумістики, який я мав нагоду побачити у Київському міському будинку природи. Я на відео зняв всі акваріуми для того, щоб фанати акваріумістики і не тільки змогли оцінити цю красу. Всім рекомендую відвідувати це місце, в якому можна дуже гарно розслабитись в єднанні з природою.
Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі стосовно цього чудового місця. Всім успіхів!